отих два штиря були вигнуті в праву сторону. Тобто оці вирвані, я не знаю, чи вони були закріплені, зламали вершочок віночка, оце вивернули. Лучанин Анатолій Носалюк каже, що це трапилося 20 червня близько 16 години. Я звернув увагу, що нема того віночка, на який ми складали всі вінки. Побачив, що він стоїть отам біля, підпертий під цю сторону. В суботу мене опитували 21 числа працівники поліції по цьому питанню. Люди фактично спасли півсвіту. І от таке, це неприємно на душі. Зі слів заступника голови громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині» Ростислава Кухтея, металева підставка для квітів була встановлена 3 роки тому. Її вартість близько 10 тисяч гривень. Хоч пошкодження незначне, каже чоловік, волинські ліквідатори обурюються. Зірвано, потрощено, покручено. І так далі. Спочатку була в них версія така, що це може механічна уборка, може машиною чи трактором щось дебусь наїхав. Міліція перевіряє цей випадок. Ростислав Кухтей каже, ліквідаторів щороку меншає, на Волині нині їх до 2000. Мене дуже турбує байдужість наших людей. І тут гуляють мами з дітками, і тут відпочивають дуже багато. Сталося вдень, значить, хтось бачив. Нас мало лишилося, і ось цей пам'ятник, який символізує наше життя. Лучанка Олена Картава розповіла, часто гуляє тут зі своєю онукою Софією. Ситуація, яка склалася, прокоментувала так. Нема слів, щоб висловити свою, будемо казати, свій гнів і неприязнь до тих людей, які таке творять. Треба ставитися із такою повагою до цих людей, яким поставлений цей пам'ятник, а не руйнувати його. Речник головного управління Нацполіції Волині Віктор Гомоль телефоном підтвердив, що до поліції надходило повідомлення про пошкодження металевої підставки, що на меморіалі «Вічна слава» обласного центру. Каже, нині проводиться перевірка.